А далі про нахабство розміром 500 квадратних метрів. У Києві впритул до багатоповерхівки збудували величезний кіоск. Настільки впритул, що пройти між ним і будинком неможливо. Ще й дерева зрубали, аби розчистити місце для цієї немалої архітектурної форми. Те, що вона зведена з порушеннями, визнають навіть у КМДА. То на якій підставі тоді з'явився цей цар-кіоск? Владислав Соловйов розбирався. Ще декілька днів тому на цьому місці не було цього доробла. Тут росли багатолітні дерева, ходили люди, як раптом просто посеред газону та впритул до будинку побудували ось цей величезний мав. Ну це був грохот, це тут все в домі ходуном ходило. От вони це люди проснулися, вийшли на вулицю. Другій годині ночі завозити оці мафи. Під'їхали лафети, почали їх вигружати, крани, все. Люди вийшли, викликали поліцію. Щоб встановити зовсім немалу архітектурну форму, площею понад 500 квадратних метрів зрубали з десяток дерев. От місцеві жителі й обурилися новим сусідством. Бо про зелену зону під власним будинком дбали не один рік. У нас бузок тільки почав свісти. Тільки. І ті приїхали. Один раз вигрузили мусор. Ну, не мусор, а бетонні плити. Дерев'я порубали, там береза стояла до третього етажа. Здесь плодоносила обліпіха. Груша почала плодоносити. Ну і, звісно, те, що ми тут сажали, все це розтоптано, уничтожено. Перекрив мав велетені доріжку до під'їзду. Тепер жителі вимушені добиратися до власного будинку лише дорогою, де їздять машини. Мама з коляскою їде, вона повинна їхати по дорозі чи де вона повинна? Вона ж не може залетіти під'їзд. І якщо їде машина, що робить? Машині стоять, мамі тікати, що робить? У нас немає можливості потрапити нормально до під'їзду. А якщо це людина похилого віку, у нас є інваліди. Як інвалід на колясці може під'їхати? Як? Міські урядники підняли документацію. Виявилося, ця територія була приватизована ще у 2004 році. На яких підставах – перевіряють. Але на встановлення МАФу жодних документів у власника немає. Та й нарікають, звели об'єкт із численними порушеннями. Просто під ним опинилася магістральна труба. Крім того, неприпустимо близько до житлового будинку. Повинно бути не менше 10 метрів. Ну, тут менше метра навіть. Тут 25 сантиметрів, ми переміряли. Утім, демонтувати на закони МАФ КМДА не можуть, бо, мовляв, немає рішення суду. Зараз ділянка перебуває в приватній власності. Тобто департамент вживає заходи на землях комунальної власності. В цьому є і проблема цього питання. Тому, на жаль, ну, такі ситуації є в Києві, вони не поодинокі, але тут дійсно маємо слідувати по закону. Тим часом власник вже здає приміщення в оренду. Жителі з острахом очікують нових сусідів. Адже під що саме звели цар мав – таємниця за сімома замками. Нічого не відомо. Схоже на крематорій. Владислав Соловйов, Юрій Грядовкін, програма «Вікна», СТБ.